Бальзам-банан, як обіцяли, робимо разом. Основою бальзамів завжди є натуральні воски, тут у нас соєвий, кокосовий і краплиночка бджолиного для твердості. Для пом'якшення шкіри олія дерева ши. Все відправляємо розтопитись. В гарячі воски додаю нерафіновану олію кокосу, алоє та какао. Дуже пахне цукерками. Для гарного кольору та регенерації олія обліпихи, вітамін Е і ще декілька краплиночок аромату банану. Заповнюю форми спеціальні для бальзамів, а більша частина, як завжди, нашим котикам із ЗСУ. Бальзам можна використовувати для пом'якшення всіх частин загрубілої шкіри тіла, тому вони його дуже люблять. І вже готові наші бананчики. Ось така краса у нас вийшла. Ну і, звичайно, для наших найкращих захисників і захисниць ЗСУ.